На мольбертах два портрети. Це роботи Олексія Нагорного. Він малює з дитинства. Каже, захоплення дитячими розмальовками у дорослому житті переросло у професію. У портреті, на його думку, найважче передати емоції. Складніше всього передати погляд, напевне, тому що зробити схожі черти лиця – це не так складно, а от передати погляд і живність в очах – це майже найскладніше. Пригадую, коли навчався в училищі, більше захоплювався графікою. Я портрети робив, тварин малював, навіть пейзажі іноді малював карандашом. Також ми робили на образотворчому мистецтві різні вироби. Потім перейшов на олію, почав писати пейзажі, портрети. Найважливішим вважає правильне освітлення. Каже, інакше можна людину зобразити некоректно і не схоже. Щоб не було лице засвітлене прямо от спереду, треба обов'язково тільки з одної сторони світло, щоб було, щоб виділити світлу частину лиця від темної. Так виділяються окремі риси лиця кожної людини. Самі основні риси лиця я стараюсь зробити за 5-10 хвилин на окремому листі, карандашом, олівцем. І ми можемо в короткі строки за годину чи дві навіть в кольорі передати хороший портрет. Друг Олексія, з яким вони разом навчались в художньому училищі, Олександр Тихончук у більшості пише портрети. Є серед його робіт подільські митці, а є актори-спортсмени. Хлопець займається бодібілдингом. За характером не говіркий. На питання, чому зображає саме зірок, таких як, наприклад, Шварценеггер, відповів. Ну, так як я займаюся цим спортом, то мені цікава така тематика – малювати бодібілдерів і різних акторів. Бо люди їх знають і взнають, чи є похожі вони. Олександру до вподоби яскраві кольори. Він малює як зі світлин, так і з натури. Завжди малював однокласників з натури, зарисовки різні, там поетів, Шевченка, Лесю Українку. Ходив на гурток, ми там аплікації різні займалися. І потім прийшов ще до одного вчителя, звати Олександр Борисович, то і в нього вже почав підніматися на рівні вище. Малювали натюрморти, пейзажі, стіну розмальовували в школі. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний. Новини Поділля. Центр.